мішечок, берете вниз червону кнопочку нажимати, підписати, щоб вона стала сірою, ставите лайк і сюди піднімайте. Сьогодні я вам розповім книгу, яка називається «Зварю тобі борщику». Ось автор. Ось, бачите? Це бібліотечна книга. Ой, тут така ти. Ось. Перша історія борщ. Ось, одного разу. Ось, захворів. А це хлопчик і вони пішли до лікарки. Вона сказала, треба, щоб було багато лікарів. 7 і 8. Такий собі лікар. Ну, його теж треба. Вони переживають, де ж їх тих знайти. Потім вона пішла на город. Це, ну, де ж мені тих 7 лікарів знайти і одного такого собі. Потім одізвалася морквинка. Потім оце картопля, 2 лікаря. Далі бурак, 3 лікаря. Далі квас. Квасоля, далі капуста, лук, бурак, то есть їх 7. Раз, два, три, раз, два, три, 4, 5, 6, 7 і 8 гриб. Такий собі, ну, приз, ну, дасть смак. Потім вони зварили борщик, посмакував, і прийшов дощ, хмара. Сказала, дайте мені насипти того борщику. Насипав, дуже смачно. Потім їжачок прийшов і покушав каша. Ось. Наразу дітки, як завжди, грались, і був дощ. Пройшов дощ, був мокрий пісок, і дівчинка робила паскаль. А потім прилетів неоткуда вам дракон і сказав, так, давайте сражатися. І тільки один із хлопців, його спів, і дівчат утікти. А ну, сражайся, давай. А потім його сестра сказала, він дуже мало каші покушав. Вона винесла велику порцію. Він почав кушати. Це що, золото? Ми сказали, да. Він полетів собі у лігво, знайшов золото, откусив, а він собі поламав зуб. І він забоявся постраждатися, що він може аж золото їсти. Таке тверде. Далі. Називається картопля. Картопля сказала, а куди ви літом будете вирушувати? А ми не знаємо, навіть тут будемо. А ми знаємо місце, де це золоті гори. Далі є палац кришталу. І є ще, а це шовкова держава. А де це, де це? Давай тобі покажу. Вони зібралися з мамою, папою і сестра, і брат. Вони пішли, спочатку йшли. Вони спочатку знайшли золоті гори. Це були гори, на яких тільки світило сонце. Це були золоті гори. Вони далі пішли і знайшли кришталевий палац. Це був досік. Це був кришталевий. Далі йшли. І знайшли, це було покрито
А це шовком. І то оказалося шовково. А це шовкова держава. Потім, а це вони сказали, ми, а це ж похід, а не може бути похід без костра. Вони розжигали, а це пожарка, а потім засміялися. Бо хлопчик і дівчинка були у оцій, у від картоплі, бо вони жарили картоплю, а деякі згоріли, і вони нічого не попали. Оце уголь, а це який остиг, ну досі красив. Потім назвали вареники. Воно разу, воно сталося вдома. І оце дождалися. Оце баба Яга, щоб вони вже дорослі. І вона прийшла. Сказала, я зараз їм вас. Не їж краще вареники, а дещі. Вона спочатку, певно, з сиром? Ні, потім. Потім вона сказала, чи з м'ясом? Потім спитала. Потім вона спитала печінкою. А вона сказала, знову не удала. Візьміть і посмакуйте, і скажетесь. Ось, це були вареники в меді. Дуже смачно навіть. Це було дуже смачні. Вона знову йшла, бо набила жилку. Потім знову прийшли, вона знову продегустирувала. І так пару раз. Потім вона сказала, ой, я більше не буду їсти дітей, я буду вареники. От реально, ячня, ось ячмінь. Ну, оце дуже, оце один хлопчик взяв і від сунюха відрубав кусочок і взяв гарбуз. І полетів собі гуляти отак от. Бо то це його кінь, а це його шабля. Потім він знайшов гусів, їх побив, а потім малину і там знайшов яйце. Потім він сповнив історію, що там буде худоба. І дівчина прийшов собі до нового, а це у хату розбив. Потім мама, потім нічого не було, потім мама прийшла, сказала, а ти що, захотів яєчню? І він проти. Далі було. Голубці. Ой. Мама зробила. А це одного раду всі дітей на варадовець, так і хлопчика. І він не хотів нічого їсти. Потім мама голубців зробила. Він сказав, якщо б це було б не голубці, а голуби, я би їв би їх. Потім один дідусь, який був дуже сильним малим, почувся і зробив. Вони улетіли. Тільки один не улетів. Він був такий смачний. Мам, прости. Ми що їх не злоємо. А раз, що дідусь неподалік пройшов, він зробив нормально. І він більше не виродував. Ось називається млинці. Одного разу дівчинка заснула. Проснулася.
у великому прекрасному місті. Там був сніг, це була цукрова пудра, а в колодці був мед, а в річці була сметана. Там була катка з блинчиками. Там було внутрі блинчики. Вона взяла, налила із річки сметанки, а із колодця меду. Насмакувала, смакувала, так багато наїлася, що заснула. Потім проснулася. Полуниця. Була собі така вередлива полуничка, що прийшла літом і сказала: "Ой, подивися, я прийшла, полуничка, яку ти дуже сильно ждала". А ця дівчинка дуже сильно ждала цю полуничку. Я сказала: "Ви ж не покладе мене на просто оце тарілку, як бараболю". Да. Вони заходилися шукати. Знайшли пропорцелянову оце чашку. А вона сказала: "Ви ж мене просто у чашку не положите, якусь мені подушечку постелять". А яку вони постелили, ви зможете знайти в бібліотеці і прочитати. Наступна на колбаса. Одного разу прийшов вовк колядувати до сім'ї їхній. "Я вам зараз заколядую, у вас є три гостинця, син, дочка і мама, віддайте мені сина, я заколяду". А потім сказав господар: "Де таке видано, де таке чудено, щоб за коляду сина віддавати? Ось, у нас, ми для колядників яблуки. Ось тобі цілий мішок. Якщо не посмакує", так сказав вовк, "то я ще раз прийду". Він попробував. Не було смачно. Ось. Сказав: "Хай йожики кушають". Потім далі пішов. А у господаря є три гостинця. Мама, син, дочка, мама, за коляду віддайте дочку. "Де таке видано?" Потім господар каже: "Де таке видано, де таке чувано, що за коляду віддавати дочку? На тобі, колядника, ми роздаємо горіхи, на". Він попробував. "Фу, не кожні ваші горіхи, краще білки їх будуть ризти". Потім знову прийшов. Господарі є три гостинці. "Мама, син, дочка і мама, віддайте від коляду, а це маму". "Де таке видано, де таке чудено, щоб давали матір і робили дітей сих. Ой, вам давайте колбасу цілий мішок". Він сказав, вовк: "Якщо б було б у колбаси крил, то був б це найкращий птах, а якщо б було б ножки, то це було найкращий звір". Одну палку хватило зуби і їв там. Ось називається наступно узвар. У папи було на народження. А це мама напекла ранний страв із дочкою зробила. Потім сама дівчинка Олеся сама зробила оце узвар. Потім вони познайомилися. Потім узвар познайомився з усіма і примітив калачик. Калачику. Ось вона була дуже красива. Загоріла, ну не дуже чорна. І питає: "Ой, ти ж так напухла і така стала красива. А колись ти була просто тіста". Вони поженилися, все поїли, і все було красиво. Далі називається калачі. Ось.
як робиш там, там, оце вони там про усі, усі родичі калачів оце були, і потім вони воювали з крисом, а потім хлопчик їх поїв. Ось така цікава книжка, всім рекомендую. Тут дуже тверда обгортка, всім рекомендую і дуже легко читати, а усім пока-пока!